Завершився матч «Крилля Донбаса» «Благодать». Сьогодні Віктор оформив, мабуть, один із перших хет-триків в житті, да, Віть? Поділись враженнями від гри сьогоднішньої. Хороша гра. Команду ми, в принципі, знаємо. Дружественна для нас команда. От. І грали, мені кажеться, як джентльмени, ніхто не бив ні по ногам, ні руками, ні матом, нічого. Ну, дуже хороша гра. Ну, і вторим номером вирішили грати, як замін не було. Ну, одна замінка у нас. От. Решили на вторим номером поіграти, в принципі, все вийшло на контрах. Позабивали свої голи. Все, що було, все забили, в принципі. От. Так що, мабуть, тактика сработала наша на сьогодні. От. Да, дави не було, говорять, тут мені підказують. Дави не було, і ми наконец-то виграли першу гру. Добре, вітаю з перемогою. Тебе з першим хет-триком на турнірі. Бажаю успіхів в наступних матчах. Спасибо. Дякую. Спасибо.